Всем привет! С вами канал Мороз Лайф, и в сегодняшнем видео я буду делиться новостями, которые связаны с регистрацией для подачи заявлений в Чехию на определенные категории. Собственно, перехожу сразу к новости. На підставі рішення Міністерства закордонних справ Чеської Республіки з негайним набуттям чинності впроваджується телефонна реєстрація для подачі заяв на довгострокові візи чи дозволи на проживання. Реєстрація через віза Львів @mzv.cz була скасована, включаючи реєстрацію від 10 серпня 2020 року з технічних причин. Тобто новость така, ребят, дуже цікава. Вводиться телефонна реєстрація. Сейчас будем обсуждать, кто может подавать, кто может регистрироваться, ну и кого это вообще касается. Это, еще раз повторюсь, касается в основном Львовского региона и тех ребят, которые будут подавать долгосрочные визы именно через Львов. То есть Киев сюда не относится, и те категории, которые будут озвучены, опять же, делятся на Киевский регион и на Львовский, то есть по областям. Итак, регистрация распочнется у четверг 20 серпня 2020 року о 9 годині українського часу, тобто о 8 годині чеського часу, за номером телефону +38 032 235 2928. Прийматиметься 160 реєстраційних заявок на місяць на 4 тижні вперед, тобто 40 заяв на тиждень. Тобто, що це значить? Тобто, ви там подзвонили, зареєструвались і вас, грубо говоря, на месяц вперед ставят в очередь. После заполнения этой квоты загаданный номер телефона будет недоступный. Телефонная регистрация не стосується заяв. Здесь внимательно, ребят. На выдачу рабочей карты в рамках урядовой программы «Квалифицированный працівник» тут зберігається правило, что заявнику не потрібно реєструватися, а слід чекати, доки з ним зв'яжеться консульство або ж його майбутній чеський роботодавець. На выдачу рабочей карты поза межами урядових программ їхній прийом все ще призупинений. На довгострокові візи чи дозволи на проживання з метою навчання відповідно до закону реєстрація буде здійснюватися за електронною поштою studio@lvov.mzv.cz. На довгострокові візи з метою підприємництва. Їхній прийом призупинений. Тобто це ті категорії, на які телефонна реєстрація поки не касається. Ну а хто може реєструватися по телефону в Львові, опять же напомню, зараз я вам продиктую ті категорії. Значить, перше – це долгосрочные визы, то есть шенгенские визы здесь не касаются, все подача идет, регистрируется через визовые центры. Значит, по долгосрочным визам это сезонные работники, вторая категория – это воссоединение семьи, муж, жена, ребенок. Третья категория – это научный персонал, плюс туда же относится воссоединение семьи научного персонала. Четвертая категория – культурная или спортивная цель. И пятая категория – заявители на ПМЖ, то есть те, кто подаются на постоянное место жительства. Правила телефонной регистрации. Значит, заявник під час телефонной регистрации повинен вказати своє ім'я та прізвище, свої контактні дані, емейл, телефон, номер свого закордонного паспорта, з якої буде подаватися заява. Діє правило: один телефонний дзвінок дорівнює один заявник. Це означає, що кожен заявник може зареєструвати лише себе і нікого іншого, навіть свого чоловіка, дружину. Виняток – заявник разом зі своєю реєстрацією може зареєструвати і свою неповнолітню дитину, яка буде подавати заяву з метою отримання візи або дозволу на проживання разом з ним. Цю неповнолітню дитину можна зареєструвати в рамках однієї телефонної розмови. Призначений термін подачі заяви не можна змінювати. На заяви про зміну терміну прийому заяв з метою отримання візи, дозволу на проживання консульство не відповідатиме. У випадку, якщо заявник установлений термін не зможе з'явитися з метою подачі заяви, ему потрібно стандартным способом зареєструватися з метою призначення терміну. Ну что, ребят, сказать? Вот такие вот новости, которые происходят в Генеральном консульстве во Львове. Сказать, что они хорошие, наверное, ничего я не скажу, потому что регистрироваться через телефон это очень трудно. Тем более, учитывая, что дается всего лишь 160 заявок на месяц. С 9 часов утра линия будет оборвана, это 100%. Туда не дозвонишься, и я не знаю, в какой очереди вы там будете это все делать. Конечно, кому это попадется, такая вот ситуация. Поэтому, опять же, пишите в комментариях, кто как подавался, если есть такие зрители, либо подписчики на нашем канале. То есть делитесь этой информацией, очень интересно будет узнать, как происходит же в реальности эта регистрация по этому телефону. Возможно ли это сделать или невозможно сделать. Вам спасибо за просмотр, спасибо за то, что с нами. Всем удачи, всем до новых встреч, пока-пока.